Ось з цієї зупинки починається прифронтовий Українськ. Сюди нічого не йде. Дістатися сюди можна хіба транзитом. Обійти – пішки хвилин за 30. На перший погляд – звичайне містечко. Центральна площа, автобусний та залізничний вокзал, лікарня. Тут нічого цього немає. Є амбулаторія, міськрада, дві школи. У будинку творчості до війни займались 300 дітей, тепер 220. Є бібліотека, але сюди рідко хто ходить. Майже рік нічого нового не завозять. У місцевій бібліотеці є краєзнавчий куток. Тут зібрані вирізки з газет різних часів. У статтях, яким вже десятки років, розповіді про успішне промислове місто. Почитати їх часто приходять не лише школярі та студенти. Містяни старшого віку теж цікавляться, можливо, згадують свої молоді роки. Своє дитинство часто згадує Олена Паламарчук. Вона народилася в Українську і запам'ятала його зеленим, квітучим, чистим, надзвичайно затишним. Мені дуже нравилось, що в нас немає оцієї суєти, і ми чуємо спів птахів, і в нас не так часто чується робота автомобілів. Зараз усе не так. У місті навіть пахне пусткою та безвихіддю. З-поміж 20 тисяч мешканців нині залишились 11. Колись тут була і шахта, і збагачувальна фабрика. Усе державне. У шалені 90-ті вони рятували всіх, хто хотів працювати. Володимир Сухоруко влаштувався у 93-му. Шахта була процвітаюча. Хоть було і трудно, але, по крайній мірі, було в ті роки, це 8 вал працювало. Було не менше 10 бригад на шахті працювало. Комбайни були, БВР був, все. Та за 10 років квітуча шахта «Україна», перед якою виблискував золотом Богдан Хмельницький на коні, стала збитковою. Зарплату затримували, люди звільнялись. Кидали свої квартири і їхали назавжди. У 2006-му місцева влада вирішила заманювати нових жителів дешевим та, що вже, майже безкоштовним житлом. Роздавали неприватизоване. Було по 200 охочих на місяць і ордер ставав у кілька гривень. За цими квадратними метрами приїхала і Наталія Дудковська з Херсона. Залишилась просто неба з маленькою дитиною. Квартирами не перебирала і одразу переїхала. У мене сонячна сторона, у мене два вікна. Зимою, коли світить сонце, я навіть виключаю конвектори. У мене тут дуже тепло. Та нині все одно третина житлового фонду порожніє. Тут коли-то жили мої знайомі. Я не знаю, мабуть, років 15-20 назад. Весь другий етаж був засілений, весь жилий був. Що стало з домом, самі бачите. Люди поуїжджали. Коли почалась війна, поїхало ще більше людей. У нас пусті, повмирали люди, пусті квартири стоять, а рушиться все. А у нас всього живе 5 жильців, 6 так уїжджають. Підприємців у місті небагато. На рік дають 3 мільйони гривень податків у бюджет разом із орендою землі. Віктор Німаніхін намагається Українську допомогти. Той має швейний цех, взяв на роботу місцевих. Всі працівники нашого підприємства – це місцеві жителі з міста Українська або ближніх населених пунктів. У нас працює 9 працівників, отримують неплоху заробітну плату, наповнюють місцевий бюджет. На шахті працює тисяча людей, а можуть утричі більше, кажуть на підприємстві. У що вірять місцеві? Якщо запрацюють шахта на повну і фабрика, місто оживе. Про другу доведеться забути. Її зупинили минулоріч після приватизації. Гірники навіть готові запустити нову лаву. Але кому вона потрібна разом із українським вугіллям і людьми? Був заключений договір з поставкою російської електроенергії. Бросити наш народ на призволяще, допомагати країні агресора, ну, це неправильно. Я думаю, до мільйона тонн вугля шахта «Україна» способна давати вугля в ход. Перспектива розвитку шахти і дасть нам право, щоб шахта «Україна» стала самостійним юридичним лицом, то міст може відродитися. Тобто, якщо в міст прийде 20 мільйонів і їх правильно розрахувати, правильно інвестувати, то міст може вижити. Поки ж більшість податків йдуть у селідівський бюджет. Українську залишається менша частина і майже жодної уваги. І щотижня у місті порожніє ще одна квартира, куди ніколи ніхто не повернеться.